Крига з кресла у парламенті Болгарії. Там подолали вето свого президента Румена Радєва на угоду щодо постачання бронетранспортерів для України. Повторно за законопроєкт проголосувала більшість 162 депутати. Нагадаю, раніше болгарський президент наклав вето на угоду між Києвом та Софією про передачу 100 списаних бронетранспортерів. Своє ж рішення пояснив недостатньою обізнаністю депутатів з умовами передачі цих машин. Нагадаю, угода передбачає, що офіційна Софія поставить 100 одиниць бронетехніки, а також запчастини до них. Партію бронівників Україна придбала ще у 80-х роках. Десятиліттями машини були законсервовані. Ну а крім того, болгарські парламентарі затвердили передачу Україні неробочих або застарілих переносних зенітно-ракетних комплексів і зенітних ракет різних типів. Ну а також підтримали можливість використання повітряного простору країни для навчання українських пілотів F-16. Про постачання та виробництво зброї поговоримо далі з Олегом Катковим, головним редактором видання Defense Express. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго дня, дякую за запрошення. Отже, пане Олеже, Україна і США підписали меморандум про спільне виробництво в оборонній промисловості та про обмін технічними даними. Яке значення, на вашу думку, має ця домовленість і які перспективи цього виробництва? Як ви бачите розвиток взагалі співпраці після війни? Тут навіть мова не йде лише про після війни, мова йде і про зараз, тому що, наприклад, відомо про передачу технологій відносно виробництва так званих Франкенсем, це адаптації, модернізації радянських зенітно-ракетних комплексів до використання західних ракет. Це вкрай важливо, тому що треба розуміти, що радянських ракет до радянських зенітних ракетних комплексів з кожним пуском більше не стає, і коли ці ракети завершаться, це буде дорівнювати тому, що Україна просто втратила основну протиповітряну базу. Тому що попри передачу союзникам значної кількості зенітно-ракетних комплексів, саме радянські ЗРК, такі як БУК, ОСА, Стріла 10, вони і досі залишаються превалюючими за кількістю над західними зразками. І тому тримання їх у боєздатному стані, через те, що будуть боєприпаси до них, має величезне значення. Водночас треба розуміти, що Україна просто роками, десятиріччями, з 91-го року, якщо бути відвертим, була поза тими процесами, які відбуваються, відбувалися і проходять, і розгалужуються зараз у західному промисловому комплексі загальному, коли мова йде про локалізацію озброєння, обмін технологіями, спільне виробництво, спільні проекти. Коли ми говоримо про такі речі, як, наприклад, ракета Storm Shadow, треба розуміти, що вона пан'європейська від концерту NDVA. Коли ми говоримо про величезну кількість інших зразків озброєння, кшталт того самого, наприклад, САУ КРАП від Польщі, то це також локалізація озброєння, це шасі від Кореї, плюс артилерійська частина з Великої Британії. І таким самим шляхом має йти Україна, більше того, наздоганяти те, що було не у фокусі уваги протягом всього часу незалежності, і максимально швидко залучати західні оборонні технології, виробництво західного озброєння, розвивати у себе. І це єдиний шлях, який зараз взагалі доступний, тому що інакше буде те саме, треба буде закупати, але готово, не виробляти самостійно. Пане Олеже, а от 6-го, здається, якщо я не помиляюся, грудня Міноборони України під час закритого засідання з урядовцями Сполучених Штатів передало їм перелік необхідного озброєння. І от, що цікаво, Київ просить надати винищувачі F-18, ударні гелікоптери «Апач», безпілотник та іншу зброю. Хочу запитати, а які шанси на отримання цього озброєння і про які терміни може йтися? Ну і як це вплине на ситуацію на фронті, якщо передадуть? І чи дадуть можливості, чи дасть ця зброя можливості для прориву? Тут ми спираємось до неофіційної інформації від Reuters, тобто це їх інформація, і дійсно там величезний перелік, який складається із винищувачів, і не лише FA-18, він складається з F-16, і дійсно там і Апачі, як ударні вертольоти, і транспортні Блекхоуки, там і дрони, там і транспортні літаки, і така вишенка, можливо, на торті під назвою про комплекс протиракетної оборони ТЕД. Водночас, попри величезний такий перелік, який нагадує, можливо, навіть такий список просто бажань,
компанії, як подарунків. Але навіть якщо взяти максималізовану об'єктивну таку потребу у цих речах, порахувати, наприклад, що необхідно і 64, наприклад, F-16, і стільки ж саме, як V-18, ще додати 2 TED, там 64 Apache, до них стільки ж транспортних вертольотів, всього цього у великій кількості, то насправді наше дане порахувало доволі ґрунтовно на основі дозволів від американської агенції з військово-технічного співробітництва Міноборони США. Це граничні експортні вартості комплексного постачання, коли рахується не лише вартість озброєння, а й вартість з боєприпасами, обслуговуванням, послугами, навчанням, тобто саме максимальна ціна за експортними контрактами. То цілком можливо вкластися дійсно у величезну суму у 60 мільярдів доларів, яка фактично дорівнює тій самій допомозі, яка закладена у поки що не прийнятий бюджет від США для України. І треба розуміти, що у будь-якому випадку ці контракти і така от озвучена мною потреба там у 64 таких там машин інших, це виключно з голови, це не точні цифри, це просто припущення, скільки це може бути. І таким чином, насправді, ці контракти у будь-якому випадку будуть дуже розтягнути за часом виконання, тому що для розуміння, наприклад, у США лише у 25-му році хочуть виробляти 48 винищувачів F-16 на рік. Черга на них зараз, наприклад, розтягнута до 28-го року. А зараз, взагалі, наприклад, за 23-й рік може бути вироблено від 6 до 9 з офіційними заявами самого Lockheed Martin. Тому і фінансування цих постачань озброєнь буде розтягнуто на доволі значний період, тобто це ще менші витрати на рік умовні. Але треба розуміти, що ці такі от масштабні контракти, враховуючи все, можуть бути, скоріш за все, виключно через програму USAI, тобто замовлення цього озброєння для України безпосередньо у виробників, а не через програму PDA, президентського вилучення, коли зброя постачається до України. Наприклад, в тому переліку, наприклад, є і Абрамси, навіть Абрамси продавались від США за цією програмою, коли зброя замовлялася у виробників. Пане Олеже, Німеччина вже передала Україні нову військову допомогу. На ваш погляд, що в цьому пакеті є для нас найбільш принциповим? І чи позначиться, звісно, це питання завжди виникає, чи позначиться і як цей пакет на воєнній ситуації? Тут важливий аспект тому, що допомога від Німеччини такими пакетами, вона постійна, і це є найголовнішим. Кожен з них не містить, насправді, нічого такого нового, нових зразків, тому що ці постачання йдуть під головне програмно та систематично. Але з'явилася така непідтверджена інформація, вона більше очевидна, ніж фактична. Справа в тому, що там було зазначено про передачу 250 артилерійських 155-мм снарядів. І тут мова йде не про звичайні, звичайні снаряди, приблизно таку кількість. Який саме Німеччина мала передати снарядів «Вулкану». Це новий тип боєприпасів з величезною дальністю, яка дотична до дальності ракети «Джемал Рейс Хаймерс», тому що це новий тип взагалі снарядів, які ще ніколи не використовувалися у бойових діях. Він фактично такий гібридом артилерійського снаряду та ракети. І це все, можливо, буде пробне постачання для оцінки ефективності настільки далекобійних артилерійських снарядів нового взагалі революційного типу. Говорячи про нову зброю, хочеться от вас таке ще запитати. Іран нещодавно представив нові камікадзе. А як вони можуть, на вашу думку, змінити характер війни взагалі? І як вплинуть, якщо потраплять на фронти, характер військових дій? Тут треба розуміти, що якщо мова йде про так звані шахеди 236, тобто нове покоління з реактивним двигуном, то, по-перше, це була єдина їх демонстрація для Аятолли Хомейні, і треба розділяти пропаганду з Ірану, де їхнє іранське аналоговнітне озброєння сперечається за своє аналоговнітність лише з російським. Але справа в тому, що встановлення на шахеди, і там не тільки мова йде про реактивний двигун, а й голове самонаведення в двох версіях, причому одна з них з інфрачервоним, телевізійним наведенням, інше з, скоріше за все, пасивна радіолокаційна. Але якраз от такі от додаткові навороти до літакоснаряда типу «Шахет» – це якраз навілювання його головної переваги. Коли мова йде про літакоснаряд «Шахет-136», який має дуже низьку собівартість, якщо навіть не брати такі оцінки до 20-40 тисяч доларів, нехай навіть для РФ він коштує 100 тисяч доларів, це дуже-дуже дешево до такого далекобійного
засобу ураження з бойовою частиною близько 40 кілограмів. Але і це досягається якраз використанням того самого двигуна МД-550 від мопеда. Це досягається того, що він вкрай дешевий і масовий. І саме через це... Але реактивний двигун піднімає собі вартість снаряду, так? Так, а використання, наприклад, навіть реактивного двигуна – це просто нівелювання цієї переваги. Зрозуміло. Пане Олеже, я вам дуже дякую за ваш час. На жаль, завершується наше вікно ефірне. Це Олег Катков, головний редактор видання «Defense Express». Дуже дякую за розмову. На все добре вам.